вітчизни, мужності і геройства святом. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині за автоматом наш спокій береже і захищає. Всю нашу велику родину, рідну землю свою, Україну. Шановні гості та всі присутні в цій залі. День захисника України – свято, що відзначається в Україні 14 жовтня, у День Святої Покрови Пресвятої Богородиці, водночас з Днем Українського Козацтва.
Ми зібралися, щоб засвідчити свою повагу всім, хто носить військову форму, привітати чоловіків, які захищають спокій наших домівок, здатних завжди підставити своє сильне плече чарівній половині людства і відзначити свято День захисника Вітчизни та День українського козацтва. До слова запрошується заступник міського голови Олександр Олександрович Золотонос. Доброго дня, шановна громада, ще день. Доброго святкового дня. Я вперше на цій сцені і в такій якості, тому більшість мене просто не знає. Я хочу привітати всіх присутніх, звичайно, з Днем захисника Вітчизни. Але хочу зробити там певну ремарку. Дівчата тільки що говорили, що це захисник. Справа в тому, що за статистикою на сьогоднішній день в лавах українських збройних сил більше 21 тисячі жінок. Тому не потрібно робити якусь там такий гендерний перекос, що це захисники лише чоловіки. Справа в тому, що захисники всі. Так склалося історично, що українська територія української держави дуже має серйозне геополітичне становище, і тому наші оточуючі сусіди дуже часто хотіли завоювати цю землю. Історики до сих пір спорять, коли ж з'явилася українська нація. Якась частина говорить, що це тільки кінець 19 століття, але так як ми відзначаємо День українського козацтва, то можемо впевнено говорити, що з кінця 15 століття українська нація вже існувала. А 16-те і тим більше середина 17 століття намагання створити власну державу на українських землях говорить про те, що ми нація давня. 100 років тому була можливість і були дуже серйозні намагання і змагання створити все-таки власну державу. Внутрішні негаразди, неспроможність домовитися, зовнішня агресія призвела до того, що 100 років тому українська держава створена не була. Завдяки тому, що відбувся розпад Великої імперії Радянського Союзу, Україна отримала право, виборола, точніше, політичне право на політичну незалежність цієї держави. Ніхто тоді не думав, що через 20 років нам прийдеться боронити цю державу зброєю. Дякуючи тому, що українські солдати стали на захист нашої батьківщини, ми зупинили агресію на сході нашої держави, не пустивши її далі. І знову зброю в руках виборюємо право не лише на політичне існування української нації, українського народу, але й на фізичне існування. Тому я щиро хочу привітати, в залі є присутні учасники антитерористичної операції, за привітати і подякувати за захист нашої держави, а також всіх військових України. Теплодарська міська рада Одеської області. Розпорядження від 10 жовтня 2017 року про нагородження до Дня захисника Вітчизни. Відповідно до статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи листа військового комісара Біляєвського районного військового комісаріату підполковника Корока, за значний особистий внесок у справу розвитку Збройних сил України, високі досягнення у службовій діяльності, відмінні показники у бойовій підготовці, активну громадську позицію та з нагоди Дня захисника України нагородити грамотою виконавчого комітету Теплодарської міської ради Панасюка Олега Юрійовича, старшого лейтенанта запасу, та Лазовану Валерія Васильовича, лейтенанта запасу. Я так розумію, мати.
Але, на жаль, війна не закінчується і невідомо, коли їй там буде край. І кожного дня є інформація про загиблих. Прошу вас вшанувати пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання. Сьогодні у нас буде святковий концерт. Більшість номерів – це наші діти, наша художня самодіяльність. Власне, саме для цього нам потрібне мирне небо над головою. Саме з цієї мети захисники України боронять територію нашої держави. Слава захисникам України! Земля, вітчизна, радість і любов. Усе злилося в серці воєдину, і ми тобі вклоняємося знов, повік благословенна Україна. Для вас співає Захарій Маріанна з піснею «Молитва за Україну». Встрічайте! Багато століть лунають над нашою землею пісні, які уславляють козаків. Тож хай живе і донині слава козацька, слава України! А зараз дозвольте представити вам наших маленьких козачат, вихованців гуртка «Водограй», будинку дитячої та юнацької творчості. Маленькі українці, славні козачата, мила, ненька Україна, наша рідна хата. Тут нам затишно живеться, в рідній батьківщині, соловіна пісня лється на густій калині. І лелеки в нашому краю весело співають, всіх гостей на цьому святі дружно зустрічають.
Чорне море, синє, синє, славне Закарпаття. В нашій ненці Україні всі ми рідні браття. Рівняємо дружні лави, щоб робити добрі справи, щоб від наших добрих справ край коханий розцвітав. Солов'їну, Калинову, всі ми любимо рідну мову, ростемо для щастя і слави української держави. Ми – сузілля молодіжне, діти України. Наша пісня понад гори, хай до сонця лине. Чорний ворний сів на коня, козак молодий, плаче жаль молода дівчина. Їде козак з України, гей, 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 соболи, омирнає пригори ліси доли. Дзвін, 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 дзвіночку, степом вижай вороночку. Гей, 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 соболи, омирнає пригори ліси. Незалежна держава. Українські збройні сили покликані охороняти кордони України, спокій нашого народу. Я колись для козака почесним обов'язком була служба в Запорозькій Січі, так і сьогодні захищати рідну землю – це почесний обов'язок для наших юнаків. Шановні друзі, зі святом вас прийшли привітати наймолодші учасники нашого свята.
Запрошуємо на сцену ансамбль дитячої музичної школи «Росинка». Yeah.
відвідаєте танцювальний колектив «Джей Денс» та «Нок Мікі Маус» бурхливими оплесками. Yeah.
ваші бурхливі оплески Шеферу Сергію, учню 3 класу музичної школи. Музика Шеферда «Одинокий пастух». Зустрічаємо! Thank you.
для вас співає Сенчук Ліза з піснею «Ти можеш змінити все». Учениця музичної школи. Зустрічаємо оплесками. Чому в світі так багато запитань? Все без відповіді. У людських бажань нема високих ідей. Вигадай нову у небі зорю. Дай їм ім'я усі маленькі.
наче сонце гаряче, я вам буду співати пісні. Я напрочу вам щастя, набажаю удачі, любов восени навесні. Хай збувається все, що колись не збулося, хай печалі усіх опинуть. На Вкраїні отак здавнини повелося, хай рівнесенько стелиться путь. А я бажаю, що в серці маю дзвінких і радісних пісень. Оу! А я бажаю усім розмаю і море щастя. Я бажаю у щасті і у злагоді жити, досягати своєї мети. Хай збувається все, що колись не збулося, хай печалі усіх обминуть. На Вкраїні отак здавнини повелося, хай рівнесенько стелиться путь. А я бажаю, що в серці маю дзвінких і радісних. Кроки, де відбулося перше знайомство з навколишнім світом. Тут все було вперше. Батьківщина – це та земля, яка надала життя твоїм предкам, виховала тебе, відпустила велике життя. Батьківщину не обирають, у кожного вона одна. Кожен народ оспівує свою землю, захищає і славить свою країну. З авторським віршем «Україна» на сцені вихованка гуртка «Водограй» Малих Ліза. Бурхливі оплески! Україна – багата земля, Україна – велика родина. Світ безмежний, є безліч доріг, та до серця веде лиш єдина. Україно, ти краща у світі, найрідніша моя сторона. Ти чудова зимою і літом, в моєм серці навіки одна. Україно, ти доле моя, моя мрія, моя батьківщина. Твоя пісня – це спів солов'я, твоя врода – квітуча калина. Oh,
це буде концерт.
діти підростають і летять, но птахи у світи. Не давайте сумжити, посміхатись повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще раз. Не давайте сумжити, посміхатись повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Посміхнися не другу своєму і пробач йому образи всі. Буде радість тебе і у мене, і добро залишиться в душі. Не давайте суму жити, посміхатись повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхатись повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхатись повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхатись повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхатись повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Вітчизни.
До вашої уваги авторський вірш. Братаємося. Життя йде, ми підростаємо. Здавалося б, вже встали з колін, а на душі чомусь тремтить неспокій. За наше майбуття прийдешніх поколінь. Що залишаємо ми нащадкам нашим? Руїни сходу, злидні, купи мін. Чого чекати нам від можновладців? Куди несуть нас вітри владних змін? Невже й надалі будемо прохачами, державників шукати по світах, принизливо блукати по Європі? Чи, може, на поклін, де вже були у віках? Ну як тут не згадати Шевченка? Його пророчі золоті слова. Якби ми вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Вчимось, вчимось. Але, на жаль, всі двійки. Все ті ж граблі і помилки дідів. За гречку хибну владу обираємо. Шукаєм вперто винних ворогів. Навчились добре ми собачитися в раді, майстерно жонглювати і язиком, і кулаком. Ох, як набридло цей гармидер всім сприймати, хапаючись за серце з порожнім животом. На щастя, розум є у нас, і руки працьовиті, безмежні просторі золоті поля, патріотичної свідомості, братерського єднання нам завжди бракувало. Його й тепер нема. Ніхто війну нам не зупинить. Ніхто від злиднів не спасе. Не допоможуть нам ні Штати, ні Європа. Надіймося, шановні, тільки на самих себе. Боротьба за незалежність України продовжується і зараз. Гідними нащадками української армії є сьогоднішня молодь, яка вже має право називатися захисниками вітчизни. Ми можемо пишатися юним поколінням українців, у серцях якого стільки любові і доброти, які переливаються в творчість. Тож зустрічайте бурхливими оплесками танцювальний колектив J-Dance з танком «Розпрягайте, хлопці, коней», які вітають вас зі святом! Чорнявая дівчина в саду ягод рвала б Маруся. Раз, два, три калина. Чорнявая дівчина в саду ягод рвала. Копав, копав крильниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонька рана вранці по воду? Маруся. Раз, два, три калина. Чорнявая дівчина в саду ягод рвала б Маруся. Раз, три калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала.
на поводь Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягод рвала Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягод рвала. Дівчинонько, чим я тебе розгнівив, що я вчора і звечора краще тебе полюбив. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягод рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягод рвала. Thank you.
This is hip hop. Thank you.
нашій країні традиційно є чоловічим святом. Але 21 століття вносить свої корективи. Сьогодні багато представниць жіноцтва пов'язують своє майбутнє з військовою службою. І ми раді вас привітати зі святом, побажати здійснення усіх ваших мрій. Живіть щасливо, довго-довго, на радість всій своїй сім'ї. Хай буде рівною дорога на рідній матінці землі. Прийміть привітання від танцювального колективу «Еліта. Нове покоління 2017». Танок «Кукушка». У лісах зозуля кувала. Хати, де мої
Thank you.
святом покрови Святої Богородиці, заступниці українського процесу. А також хочу пісню присвятити нашій берегині українській жінці. Хати на стоїть при домині, чи на що дівчина красна яка вина, чи на що дівчина. Тихі небеса. Thank you.
Праздником!